Традиційно там у період весни ми реєструємо крадіжки з дачних будинків. Люди повертаються після зими до своїх дачних будинків і виявляють, що в них ось щось зникло. Така ж ситуація у нас влітку. Люди повертаються після відпусток, після зміст відпочинку і виявляють в певних випадках, що, можливо, хтось побував в їх оселі. Якщо ми говоримо про квартирні крадіжки, то в порівнянні з минулим роком їх кількість збільшилась на 2%. Ну, 2% – це в межах 10-15 злочинів. Тому ситуація приблизно стабільна, але все ж таки, коли ви від'їжджаєте відпустку, будьте максимально обачними і заздалегідь вживайте заходів для убезпечення свого майна. Це може бути як найпростіші заходи, побажання або доручення комусь з рідних, близьких, друзів, кому ви довіряєте, наглядати за вашою оселею. Це можуть бути заходи, скажімо, технічної укріпленості осель, відповідно, управління поліції охорони або інші охоронні структури можуть надати такі послуги. В жодному разі не варто залишати повідомлення в соцмережах, що ви від'їжджаєте, що вас очікує там двотижнева відпустка на лазурному узбережжі якогось моря і т.д. Не варто про це повідомляти. Будьте обачними, тому що за тією інформацією, яка є в соцмережах, дуже легко встановити, де людина проживає, її рівень достатку, свідчать фото і все таке інше. Місця відпочинку також несуть певну інформацію про нас, як про суб'єктів, і це може слугувати таким спонуканням певним особам до дій.